До членів комісії звернувся їх колега-депутат Артем Грозов з проханням розглянути питання про терміновий ремонт ліфту в будинку на Мира, 23А. За словами Грозова, в одному з під'їздів цієї багатоповерхівки на 7-му поверсі проживає 94-річний ветеран Другої світової. Підйомник в будинку не працює другий місяць, і літня людина змушена після важкої операції ходити пішки. Сьогоднішній день нами на сесії вже ці гроші проголосовані. Я прошу вас ще раз дати рекомендацію департаменту ЖКХ в срочному порядку підписати договори на ремонт ліфту. Мене, в частності, цікавить проспект Міра, 23А, перший під'їзд. З 5 депутатів, присутніх на комісії, 4 підтримали цю пропозицію. Утримався лише Олександр Рєпін, голос якого був вирішальним. Він послався на конфлікт інтересів. Артем Грозов покинув засідання комісії, пригрозивши депутату і чиновнику в одній особі привезти до нього в кабінет обурених жителів будинку. Наступним на порядку денному було питання про передачу Могилянці корпусу, в якому зараз базується філологічний факультет вишу. Це приміщення колишнього гуртожитку 61-го заводу. В такому состоянии нам его передали. Вот сгоревшее перекрытие, которое нам пришлось монолитить, делать крышу. Фактически его стоимость до передачи была 112 тысяч гривен. Мы за свой счет его полностью зробили. Договір оренди у виші скінчився. Згідно положення, без договору орендна плата має становити 2 мільйони 200 тисяч на рік. Платити такі кошти за будівлю, яку університет відремонтував самотужки, Клименко відмовляється. Чотири депутати підтримали ректора, свій голос не віддав лише Ігор Копійка. Ви його прийняли, ви його відремонтували. Тобто ви сознательно йшли на якісь определені ризики для себе. Тобто зараз що, ви хочете, щоб ми з комунальної собственності з вами передали? Так. Ні, в позичку. Ігор Копійка сказав, підтримає це рішення тільки в разі, якщо в Могилянці зменшать вартість навчання для студентів-контрактників. Зі зверненням до депутатів прийшли жителі будинку на Лягіна, 26, того самого, в якому підвальне приміщення орендує організація інвалідів «Злагода». На попередній комісії її голова зверталась до депутатів з проханням заборонити в орендованому підприємством приміщенні встановлювати елеватор для контролю забезпечення тепла в будинку. Антоніна Сєрбіна посилалась на те, що таким чином у організації незаконно відбирають 4 квадратних метри приміщення, і до того ж воно стає прохідним. Жителі будинку повідомили нові подробиці. Приміщення є два входи. Перший вход, головний вход, це от цей із під'їзду. Второй вход – законний. Второй вход – це вход, який обустроила сама інвалідна організація «Злагода». Значить, річ йде о цій маленькій кімнаті, яка на сьогодні є. Мешканці будинку звинувачують голову організації в облаштуванні незаконного входу до орендованого приміщення та несанкціонованому встановленні батарей. Це приміщення 6 років здавалось незаконно в суборенду під жилье. Люди вимагали від депутатів розірвати угоду «Злагоди» з фондом комунального майна, зрізати незаконні батареї, ізолювати труби та встановити елеваторний вузол з лічильником. Ось це требування. Как я понимаю, зашло, я вам рассказываю механизм, как получилось. Люди пришли в управление коммайна. Коммайно красиво взяло, говорит, идите на третий этаж, у них сегодня комиссия. Оно у нас не включено ни в повестку дня, оно не прошло ни процедуру, ничего. Мы рассматриваем, потому что к нам пришли николаевцы, мы не можем им отказать. Депутат зауважив, що це питання не до членів комісії, а до управління комунальної власності, яке до початку опалювального сезону має забезпечити мешканцям будинку доступ до приміщення і вирішити питання з облаштуванням елеваторного вузла. Ще одним пунктом порядку денного мало стати голосування за програму захисту безпритульних тварин. Її створення ініціювала група депутатів на чолі з Ларисою Весіловською. Однак тільки 3 депутати з 5 погодились внести її на розгляд комісії. Народні обранці послались на те, що перш ніж за програму голосувати, з нею треба ознайомитись. Вам не вистачило 2 місяців, коли ця програмна программа равна, как и 2 программы Корчагова, провисели 2 месяца на сайте Горсовета в разделе «Актуальные». Вам не хватило изучить их? Вам надо еще дать неделю дополнительно изучить. Голова комісії Олексій Лєпішев пообіцяв включити розгляд цього питання на наступному засіданні. Однак депутат Веселовська образилась на колег і покинула комісію. Наталія Якобсон, Павло Ткаченко для МСН.